Гаркий парк, чи ти все про тебе? Де з тобою ми так і не зустрілись. Найкращий бар, і найсмачніший це зар у руїнах. Стадіон, де за рідний металіст. Болівали ми душою і тілом. І метро, найкрасивіше. Вийти з якого до війни ще не хотілось. А тебе, і буфет. Де купляв я з друзями усе. А тепер, що тепер? Не знаю тепер, чи побачу я вас ще. Хоч раз.